Едуарду Геннадійовичу, у нашому суспільстві є таке явище, як репетиторство. І репетиторство буває різне. Я хочу зосередитись на репетиторстві, коли вчитель, шкільний вчитель репетиторствує для своїх же ж учнів. Тобто, звичайний графік робочий, він викладає предмети, а потім після цих предметів обов'язкових у вільний час він зустрічається зі своїми учнями і за гроші їм додатково дає оцю інформацію. Є в суспільстві така думка, що це начебто не дуже добре. З іншої сторони, в цьому є потреба, тому що самі учні, їм потрібні ці знання, і батьки, які турбуються про своїх дітей, вони хочуть, щоб з їхньою дитиною займались більше. Що ви можете сказати свою думку з цього питання? Це прийнятно, неприйнятно? Для кого прийнятно, для кого неприйнятно? Тут треба, мені здається, це питання розділити на дві частиночки. Коли займається вчитель своїми дітьми, от те, що ви питаєте, своїми, і з чужими дітьми, тут дуже, дуже принципово. Якщо своїми дітьми, тут може бути конфлікт інтересів. Тобто, скажімо, в складову оцінки вже входить те, що він там займається репетиторством, і це може якась корупційна складова. Може бути, а може не бути. Тобто це так одна частиночка цієї проблематики. Коли ми говоримо про репетиторство, то про як шлях здобуття знань, то тут є такі дві проблеми, на які хотів би зосередитися. Ну, перша проблема така, що в межах уроку дуже важко підготувати до ЗНО, наприклад. Така складна програма, що підготувати дуже важко. І тоді батьки і учень шукають репетитора, який зможе їх індивідуально, маючи певний стаж і використовуючи різні технології, підготувати. Це така одна частина необхідна. Друга частина, коли вчитель, це я кажу зараз не своїми дітьми, а з чужими, коли конкретний вчитель не може підготувати дитину. Тобто обсяг знань, якість знань недостатній для того, щоб дитина куди вступила. Тоді батьки і дитина шукає репетитора. Тобто тут такі дві проблеми. Є вчителі, які принципово своїми дітьми не займаються. Їх дуже мало, їх вчителів. Як правило, це радянської школи вчителі, які вважають, що вони все дають на уроці. Я їх розумію, цих дітей. Тобто вчителі, які вважають, що ось є простір уроку, тут ти повинен все здобути. Інше, вони вважають, що це не задовольняє їх. Ну, є така позиція. Є позиція друга, яка мені не подобається, але вона є. Коли вчитель на уроці дає, ну так, формально проводить урок, але каже, після уроку я здам кращі знання, і ти отримаєш їх, але це буде за гроші. Ну, я пам'ятаю, в радянський час були кружки, усілякі там секції, чи як їх назвати, де вчителі додатково займалися з тими, хто хоче. Але ж це також було групове навчання, воно було безоплатне. Завжди безоплатне. Ну, тоді репетиторство як форма навчання не сприймалося. Це було винятки з правил, і цього немає. Ну, тут же ж важливий нюанс, що репетиторство – це завжди коли один на один. Це не один і там п'ять, наприклад, ні, людей. Можливо, інше. Є групові форми, теж репетиторство. Ну, також є такі. Є, звичайно, що це індивідуально, це як правило. І раніше було це як правило. Але зараз індивідуальні форми, там по три, по чотири людини. І зараз, скоріше за все, з двома, з трьома займаються репетитори. І воно ефективно, коли один вчитель, ну, і трина, наприклад? Це тут в кожному разі дуже індивідуально. Є така дитиночка, що коли вона в колективі, там конкуренція, там більше запитань, вона слухає, як інші вчать. Тобто тут треба просто індивідуально кожен раз дивитися. А є така, що тільки з одним вчителем, і тільки так вона може займатися. Я бачив кілька досліджень питання того, як люди стають успішними в житті. І всі результати досліджень кажуть про один момент, що саме робить людей успішними. Що цим людям в дитинстві попадається якийсь наставник, і саме він робить цю людину успішною. Людина не стає успішною, коли нема наставника. І от я з цих позицій дивлюся, що репетитор, так як його можна розглядати як наставника, який проводить свій вільний час, і він окремо допомагає цій дитині якби опанувати якусь область знань. Виходить, що з цієї сторони це позитивний однозначно момент, що вчитель стає наставником для когось. Але ж не вистачить одного, однієї людини, одного вчителя для всіх.
Як оця проблема вирішується? Чи для всіх хватає репетиторів? Ну, я вам скажу, це цілий бізнес, величезний бізнес. Mm-hmm. Є люди, які в школі не працюють, а займаються тільки винятково репетиторством. Mm-hmm. Ну, податки не платять. Тобто вони вчителі і вони не вчителі. Ну, свого так, часу вони були. Мають медичну освіту, mm-hmm. але вони вирішили, що це такий спосіб заробляння грошей. Я не кажу, що він добрий чи поганий, але вони можуть бути дуже розумні люди, дуже толкові люди, до яких школа не підходить просто mm-hmm. своїми формальними речами, там, з уроками mm-hmm. з цими і так далі, і так далі. І вони більше себе реалізують, займаючись репетиторством. По-перше, вони можуть клас, який в школі їм дали. А так він обирає собі дітей, які йому подобаються, яким йому цікаво вивчати певний предмет. Тобто тут така цікава складова. Тобто, і якщо ми подивимося там дуже великих людей, які досягли чогось, то за ними завжди стоять, крім школи, звичайно, стоять репетитори. Ну, це те, що я от сказав. Я дивився кілька результатів досліджень, і всі результати досліджень наводять оце по причині. Тому що це індивідуально. Тобто, якщо ми взагалі кожен такий поштучний продукт, він дорого коштує. Одна справа, коли там фабрика щось робить, там чи завод, а коли поштучний товар, коли розумний вчитель, репетитор займається з учнем, звичайно ж, будуть кращі результати. Добре, тоді такі нюанси. Мотивація репетитора – це кошти. Це завжди кошти. Хто більше заплатить, то виходить кращі репетитори, вони будуть іти там, де ну, ринок сам регулює, і більш заможні батьки можуть найняти саме найкращих репетиторів. Але якщо подивитись із з точки зору суспільства в цілому, то це не найкращий варіант мотивації, якби. Тому що можуть бути талановиті діти, і їм просто потрібна підтримка, і вони стануть дійсно, так сказати, геніями, якимось дійсно величинами в цьому нашому суспільстві, в людстві. Але батьки не можуть найняти репетитора, чи знайти йому якогось наставника. І так дитина просто пропадає, і людство в цілому втрачає оцих талановитих людей. Виходить, для людства це гірше. Я скажу таке дуже складне питання. У всякому разі, мені здається, що батьки повинні вкладати в освіту. Це такий, якщо говорити про капітал, і майбутнє, це добрий капітал. Тобто, якщо є зайві кошти, або навіть не зайві кошти, в освіту треба вкладати. А якщо ми говоримо про еліту, формування еліти, їх не може бути багато. Це така невеличка група, 3% людей, які повинні бути добре навчені, в яких повинні бути фундаментальні знання. Їх не повинно бути там 100%. Ні, це повинна бути невеличка група людей, менеджери майбутні, політики майбутні, діячі культури. З ними працюють репетитори. Знову ж, як відбирається ця еліта? Виходить, що це тільки для багатих людей є можливість попасти в цю еліту, а інші члени суспільства, вони відсічені взагалі від цієї сфери діяльності елітної. І так, і не так. Скажімо, якщо раніше платили, я скажу, що було раніше, скажімо, років 20 тому назад. Платили гроші. Я не можу прийти. А, он зараз я вже помогу. Платили гроші при вступі в вуз комісіям, то зараз батьки вирішили, що треба платити гроші репетиторам, а не комісіям шляхом хабарів. Але ж не всі батьки можуть заплатити. Ну я тут уже зразу кажу зауваження, що загалом то це не може стосуватися самого репетитора і вчителя. Ця проблема. Тому що, я кажу, зі сторони суспільства, то вчитель сам по собі, він же ж не те, що називається, один в полі воїнця. Тобто він шашки на голові, тут буде суспільні проблеми вирішувати. Це вже влада має вирішувати. Я так думаю, що якщо я вже назвав оцей момент, що від сторони суспільства, значить влада має платити репетиторам, які будуть готувати оцих самих талановитих дітей. Тобто повинен бути якийсь відбір зі сторони суспільства. І незалежно від рівня багатства цих дітей, їхніх батьків, має бути якась підготовка. Ну це не стосується взагалі репетитора як людини. Я вас трошки переб'ю, я скажу, на Заході так і робиться. Тобто бізнес, соціально відповідальний бізнес, для того, щоб знайти розумних людей, вони з дитсадочку їх знаходять, вони оплачують вчителям, вони платять там учителям фізики. Вони оплачують навчання в університетах, грантів і так далі. Тобто на Заході настільки суспільство, настільки бізнес хоче знайти цих найрозумніших, найкреативніших, і вони оплачують це все. Виходить, бізнес перебрав на себе якби функції держави, хоча
я так розумію, що це б держава мала бути якби посередником між цим загальним, між суспільством і кожною людиною. Держава мала б вирішувати ці питання. Ну от уже перша проблема, перша претензія до держави, що вона цим моментом не займається. Ну, я вам скажу, зараз є новий закон про повну загальну середню освіту, і він надає можливість те, що ви говорите. Mm-hmm. Тобто платних школа може надавати платні послуги. От, зараз вийшов цей новий закон, там є така формула. Вона ще не розроблена, але в принципі, чи може бути? Може бути. Тобто якимось чином, якимось невідомим чином, але така послуга може надавати школі, платні послуги. Mm-hmm. Тобто може бути. Наступний момент. Ці діти підготовлені, ну добре, батьки за них заплатили, з них, ну, получилось щось чи не получилось, ну, загалом то репетитору до цього немає ніякого, якби, діла. Не зовсім так. Я вам скажу, чим вчитель відрізняється від репетитора. Якщо вчитель там провів уроки, як він провів, ну, будемо говорити, що добре провів. Репетитора є дві речі, які відрізняються від вчителя. Там потрібен результат. І батьки платять гроші, і це, звичайно, більше, ніж урок, тому що вони надіються на результат. Тобто репетитор повинен бути відповідальний, і він є відповідальний, як правило. Тому що сильно закінчується рік, дитина вступає в вуз, батьки розраховували. Тобто тут результат і відповідальність. Ці дві речі, які є частиною праці репетитора. У мене виникає таке питання, а яке співвідношення між навчанням в школі і репетиторством? Може взагалі тоді школу відмінити, і нехай все буде на рівні отак репетиторства? Вся ця справа йти. Ну, є діти, які... Стратегія батьків дуже різна щодо репетиторства. От я вам скажу такі, дотерпусь до деяких питань. Ну, скажімо, якщо дитиночка захворіла, і не було їй там, скажімо, 2 місяці, їй треба наздогнати, значить, треба репетиторити. Тобто тут одна стратегія. Скажімо, 11 клас, а там, мабуть, найбільше репетиторів – це 11 клас. Скажімо, йому треба... Він спортсмен. Йому треба просто вступити в вуз. Йому треба набрати нещасних 100 балів. Ну, їх треба набрати. І школа цього не може дати, бо він постійно на змаганнях, значить, там потрібен репетитор. І якщо, скажімо, треба набрати 150 балів, це ще більше, ну, скажімо, КІМО там, чи ще що, там репетитор. Хтось вирішив медаль мати, а там треба 180 балів. Там теж треба репетитор, ну, бо він може медаль не отримати. Ну, виходить, що репетитор не може замінити собою освіту. Ні, не в цілому, типу, звичайно, не де групова от саме освіта. Ну, по-перше, це дорого. Це коли одна людина буде з однією дитиною займатися, чи там одна на три, чи чотири. Якщо батьки прагматично дивляться, ну, скажімо, там, навчання коштує в рік 50 тисяч, 5 років, там, 250 тисяч. А щоб не платити цю суму, він заплатить репетиторам, хорошим репетиторам, і це в рік обійдеться там 25 тисяч. І вони порахують, що краще 25 заплатити репетиторам, трьом, скажімо, трьом предметам, і зекономити там 300 тисяч, 250 тисяч. Тобто тут от така прагматична мета, можливо, я от думаю, от коли готували наших царів на царювання, там Микола ІІ там і інші, з ними ж займалися репетитори, дуже вони, добрі. Ж в школі не займалися. Ні. З іншими дітьми. У них були дуже серйозні професури і з величезними знаннями. Тобто у них одночасно було кілька репетиторів, так. Кілька найкращих умів. Всі вони відомі, ці репетитори. Це було дуже толкові люди. Угу. Ну, виходить, якщо ми порівняємо загальну, от, загальну освіту, коли група дітей і один вчитель, і отакий метод підготовки царів, то звісно, що той метод кращий по своїй ефективності і рівню знань. Інша справа, що ми ж не можемо для всіх це забезпечити. Я скажу, що... Якщо дитина хоче вступити в найпрестижніший вуз, то зараз хороші, ну, можливості, тому що ЗНО є, яке нівелює всіх. Вони всі рівні. Склав ЗНО і все, ти вчишся там, де раніше поступали тільки діти там, дипломатів, діти міністрів. Зараз, будь ласка, дитиночка з села, якщо вона толкова, розумна, з доброю пам'яттю і креативна, може вступити. Але без репетитора це зробити дуже складно. Тобто там, якщо ми говоримо про 195+, так виходить, що це в школі якась неправильна система підготовки, якщо дитина не може дуже важко, разі. Винятки скласти. Є хороші, я знаю такі винятки, але це не правило. Репетитор націлить, він знає як, він знає які питання, він добре знає програму. І тут треба розділити репетиторів, скажімо, що це з вузу репетитор, з університету і шкільний. Ну, от моя ж думка в тому, що може ця система підготовки, оця загальна в школі, вона не відповідає потребам сьогоднішнього дня. Ну, просто ЗНО більш складніше, ніж шкільна програма.
І щоб осмислити її, систематизувати, її треба, щоб був репетитор. Я не кажу, що можна без репетитора. Ну, без репетитора не можна просто змінити таким чином шкільну програму, щоб всіх дітей готували. Вона дуже складна програма. Я беру навіть по історії, яку я вже 37 років викладаю. Програма дуже складна. І от дитині одні сісти за неї, осмислити її, ну це хіба що ж. 195 плюс – це практично неможливо для дитини без репетитора. Ну, дуже важко. Тому добре репетитор. Так, може, спеціально ускладнені завдання, оці, може, потрібно якусь легшу програму давати? Ну, про це дуже багато говорять. Що це. Я вважаю, що це дуже, дуже складна програма. Тобто, просто, я не знаю, по іншим предметам, просто не знаю. Ну, по історії дуже складно. Цікаво ще зрозуміти оцей конфлікт інтересів. Ми на початку сказали, що той викладач, який викладає своїм же ж дітям, потім після занять, він додатково з ними займається. От я думаю, що психологічно такий вчитель, він направлений на те, щоб отримати кошти. І це об'єктивно так виходить, що він намагається отримати ці додаткові кошти, тому що зарплата вчителя не дуже висока. Чи потрібно це якось забороняти, чи це допустимо, чи це недопустимо? Це заробітчани. Такі вчителі, які... Я вважаю, що це не етично, це некоректно. Я кажу, одна справа, коли дитина хворіла, ну, це понятно, треба допомогти, і понятно, що за гроші допомогти. Але коли це така практика, система, коли вчителька каже, що тільки до мене, тільки не до кого, причому вона дуже ревниво відноситься, або він ревниво, коли з іншими репетиторами займається, тобто він не отримує цих коштів. Ну, тут треба подумати. Ну, я скептично відношуся до цього моралізаторства. Що тикати от людей, що це морально, це не морально, воно, оці аргументи моральні, вони не працюють. Система технічно має бути зроблена така, щоб вона направляла людей в правильне русло. Виходить, навіть з того, що ви сказали, що є такі заробітчани, тобто це явище є, і в принципі це шкодить системі освіти в цілому. Ну, тут логічно випливає з цього, що це потрібно заборонити. Ну, як заборонити? Все ж таки, в кінцевому, якщо візьмемо кінцевий результат, дитина, коли йде до репетитора, вона ж знання отримує. Тобто, хай він неправильно діє, на мою думку, неправильно діє, це все зможе робити в рамках уроку, але насправді англійський він знає краще, він займається з репетитором, тобто об'єктивно він в кінці буде знати краще. Ну, от, якщо школа буде забороняти, то школа не отримує, все рівно ці рейтинги є. Ну, загалом то це і забороняти не можна, тому що всі ці заборони, вони зараз онлайн працюють не дуже добре. Тобто цими заборонами ми нікуди не дійдемо. Інша справа, що ми можемо порицати цю практику, казати, що вона не досить добра, тобто на цьому рівні. Наприклад, якщо є клас, там є батьки, батьківський комітет, і вони знають, що конкретний вчитель от займається так, то і вони в цій конкретній ситуації бачать, що це заробітчанство, про яке ви казали. І вони на цьому рівні можуть цю практику перервати. Сказати, що ні, не потрібно нам такої практики. Ну, в них є декілька варіантів. Вони можуть знайти іншого репетитора, а можуть ставити питання про те, що їхній вчитель є некваліфікований. Це дуже складно. Звільнити вчителя практично неможливо. Це треба, не знаю, що. Тобто він може бути не фаховий, не професійний, але звільнити його дуже складно. Тому батьки можуть голосувати ногами, шукати іншу школу або іншого вчителя, або шукати репетитора. Тобто батьків є тут таких інструментів багато. Просто вони знайдуть іншого вчителя. В будь-якому разі тут не може бути ніякої заборони. Ні. Воно все має регулюватися такими звичайними природніми шляхами. Так, тобто або ногами, або на батьківських зборах. На батьківських зборах вирішуються ці питання з репетиторством. Те, що вчитель там не додає на уроці спеціально, щоб потім додавати. Це довести дуже важко, дуже складно, що він там спеціально додає. Ну, ніхто не буде юридично це доводити. Всі це відчувають, начебто. От, батьки можуть це відчувати і якось впливати. Більш страшніше, коли він ставить нечесну оцінку. Тобто він займається репетиторством, він знає, що дитина не знає там 10 балів. А він їй ставить 10, і батьки не знають цей предмет. Вони бачать 10, а значить репетитор добре працює. А потім на ЗНО виясняється, що він дає на 2 бали. У нас 23 тисячі історій не склало. Ну вони ж може з ким займалися. І гори, і репетитори. Ну от технічно це можна якось вирішити? Є якась методика вирішення технічно оцих негативних явищ? Це
Загалом то репетитор своє явище негативне. Ну, я не скажу, що негативне. Є позитивне і негативне. Тобто тут не можна говорити, що це негативне явище. Mm-hmm. Все ж таки, кожна мама, коли платить гроші вчителю, то вона думає, що дитина буде розумніша. За цей час вона буде спілкуватися із тютором, із наставником. Навіть якщо там він історію буде чи математику погано, але він буде в цей час десь пристроєний, він буде не на вулиці десь там. Тобто тут об'єктивно хай мені цікаво, як в інших частинах світу. От ми знаємо відомі там, ну, на слуху англійські школи, приватні. Там, ми знаємо там Гарвард там, і інші там, такі, на слуху учбові заклади. Там також є репетитори. Чи там так система налагоджена спільного навчання? Якщо ми говоримо про приватні школи, скажімо, я в Штатах бачив, їздив по цих школах, категорично в контракті заборонено займатися. Дитина платить гроші, навчи її в межах уроку. А якщо після уроку, це обов'язково безоплатно. Обов'язково безоплатно. В цих школах, ну, тобто практика ж така є. Зарплата висока. Тут стикнулися дві групи інтересів. З одної сторони, ми в нашій країні не можемо заборонити оці всі репетиторства, тому що держава не доплачує вчителям нормальної зарплати. Тобто, не маючи нормального рівня оплати, ми навіть не можемо цю проблему піднімати. Перш ніж взагалі вести мову про те, щоб як то це обмежити чи заборонити, ви маєте повністю забезпечити, це я кажу ви, це до держави, абсолютно, повністю забезпечити вчителя. І мені здається, що це і є корінь проблеми. Або ви забезпечуєте всіх більш-менш достойними оплатами. Якщо, наприклад, це молодий вчитель приходить після інституту чи університету, він там, проробивши 5 чи 10 років, він повинен отримати квартиру. Тобто йому мають надходити якісь отакі блага. Якщо цього нема, то все, проблема заблокована. Ми про репетиторство навіть і слова не можемо сказати проти. Якщо ми говоримо про репетитора, він би в цей час, вільний час, у нього не таке довге життя, він би там слухав музику, зайнявся спортом. Там. А це ж ще один аспект проблеми. А він свою частину життя психологічно виснажується, він виділяє для інших дітей. Тому що в нього не вистачає коштів, він треба добре одягатися, бути зразком там. А тут він, ну, знаєте, от як ви оце сказали, проблема особисто мені стала зрозуміла. По-перше, це негативне явище репетиторство. Тому що воно заганяє вчителя просто в такі рамки, що він фізично, емоційно він не встигає поновити себе, він не встигає там радіти життю. Не встигає взагалі жити. Йому, щоб заробити, потрібно займатися репетиторством. І те, що ви сказали, що в приватних школах, де там в США забороняють, і це начебто зрозуміло, навіщо ж вчителів заганяти в такі рамки, що він завжди заморений. А вирішити це можливо тільки шляхом збільшення матеріального забезпечення вчителів. Ви ж подивіться, хто йде в педуніверситет. Уявіть собі, що він здає фізику, математику на 120 балів, він буде вчити дітей. А, а ті, що 190, вони не йдуть в професію. І тому ми прогнозуємо, що в нас буде суспільство не дуже розумне, щонайменше. Бо розумні діти не йдуть в освіту. Ми... А не йдуть, тому що там не можна заробити. Це як ото Медведєв в Росії казав, що вчителі, ну, мало заробляють. Йдіть в бізнес. Мені кажеться, що проблема вирішена. Ну, я вам скажу тут. З моєї точки зору, вона зрозуміла. Олімпіадники, діти, ті, що набрали 200 балів, за ними стоять в тому числі репетитори. Тобто вчителя хвалять там на всіх зборах, що це така-то школа, але забувають, і журналістка, братя, забуває, що за ним дуже часто стоїть репетитор, про якого ніхто не знає. І кажуть, який добрий вчитель. А який там. А насправді це не заслуга вчителя, це заслуга репетитора, про якого не люблять говорити, і школи не люблять, бо він не з їхньої школи. І для іміджу школи краще, щоб їхній вчитель там скрізь фігурував. Це делікатна проблема, але вона є. Але вона є. Ну, тоді, ну, ми ж на початку сказали, що щоб состоятися в житті, потрібен якийсь наставник дитині. І найкраще, коли це досвідчений вчитель, цей наставник. Але це має бути безоплатно. Оплачувати це має
там держава чи які-то фонди, чи ну додатково це має оплачуватися, і мені здається, це знеособлено має оплачуватися. Можливо. Знеособлено, наприклад, в графік, в трудовий графік вчителя має входити оце заняття для всіх, і має бути забито, що кожен вчитель повинен готувати ще там 5 додатково індивідуально дітей. І в його оплату входить оплата цих дітей. Але сам вчитель має вибрати самих талановитих дітей. От ну, мені це здається. Добра ідея. І все це має оплачуватись нормально. Ну, якщо ми думаємо про майбутнє, про еліту, її треба вчити, багато вкладати. Наскільки я чув, що зараз у місцевих органів влади є всі можливості підняти оцей рівень фінансування. З місцевих бюджетів. Там якось і стипендії зараз дають талановитим дітям, які там виграли олімпіади. Ні, я саме думаю про вчителів, не про дітей. Про вчителів, щоб їх матеріально заохотити до того, щоб робити так, як потрібно взагалі, суспільству в цілому, а не отак, що кожен сам по собі. Тобто кожен учитель, він якби вирваний з контексту і виживай як хочеш, випливай як хочеш. Ну, правильно, так і повинно бути. Кожен повинен плести, нести свій хрест. Так що, платять чи не платять, він вибрав цю професію вчителя. Він вибрав, і тоді треба... Ну, це ж не подобається, вибрав. Значить, тоді шукаємо іншу професію. Тут я Медведєва підтримую. Хочеш в бізнесі, іди в бізнес. Так що, або держава, тут таких небагато варіантів. Навіть от місцеві органи влади могли б виділяти окремо кожному вчителю кошти саме на репетиторство, там, ну як я кажу, ну там 5 дітей, чи скільки там їх, чи по годинам, там, щоб кожен вчитель, хто хоче ці додаткові години, ось тобі грант, і ти сам обираєш самих талановитих дітей. От вчитель же розуміє, ага, з цього буде щось, з цього не буде. Ну, можливо, я не знаю, чи вчитель розуміє, от він цей більш талановитий, цей менш талановитий. Я, власне, із свого досвіду бачу, що вчителі не дуже розуміють, що ті діти, яких вони підтримували, далі в житті вони стають ніким. А вириваються от такі, ті, що троєчники були, ті, що взагалі не вчилися. Із них виходять потім нормальні такі і бізнесмени, і... Всякі виходять. Бізнесмени виходять, і бандюки виходять різні. Так що тут. Ну, бізнес і бандитизм, воно якби це одне і те ж. Але талановитих потрібно підтримувати цей факт. Підтримувати, шукати їх. Це як така, знаєте, рослинка, яку треба виростити. Це не бур'ян, який там. Його треба виростити, викохати, і тоді буде. І він стане професором, і принесе користь суспільству, і собі принесе, і суспільству користь. Такий поштучний товар. З ним треба працювати, і щоб це працювало не просто вчителі, а найкращі вчителі. Ну, я свій варіант сказав, мені ця проблема відкрилася так. Я так розумію, що в кожної людини вона відкриється по-своєму. Так. Ми можемо вже підсумувати, але я свій підсумок сказав, ви можете сказати свій підсумок. Я скажу, що вчителі не займалися репетиторством, аби була достойна заробітна плата. Це просто такий, це оцей статус фінансовий вимушує їх займатися цим. Але ж ми ж сказали, що наставник потрібен дитині. Тобто добре, щоб в кожного вчителя таки було кілька дітей таких для індивідуальних занять. Так. Просто оце загальне навантаження шкільне, воно має бути зменшено на оцих дітей. Погоджуюсь. Тому що вчитель це ж людина, ми ж всі люди, потрібно відпочивати. Потрібно взагалі жити, а не тільки там завжди очі в ті зошити і... На 300% погоджуюся. Ніколи навіть вгору глянути. Так. Ну, загалом, питання наше ми вирішили. Так, трошки спробували, доторкнулися до такої тематики репетиторства. Непроста така історія, але вона є і... Батьки самі вирішують, йти до репетитора чи не йти до репетитора. І головне, до кого йти. Це ми ще не дорукуємо, а до кого йти. Є ринок цих послуг, є вчителі, які дають неналежні освітні послуги, беручи за це гроші. Ми знаємо про це, колеги знають про це.
Так що різні є репетитори, різні послуги. Але ринок пояснить, хто як іде. Ну, я не прибічник якихось там якісь ліцензій. От є така думка, що потрібно якось регулювати, якісь там, може, спільнота вчителів має бути, яка видавати там якісь документи, що цей репетитор гарний. Я противник цього. А тому я що... за ліцензії потрібні, да. Ну, якщо він сам не знає, чи просто обманює батьків і не кваліфікований є, і бере за це гроші. Тобто отаке ліцензування могло б вирішити проблему. Ось... Проблема з податками виникає нова. І тоді, значить, це буде, скажімо, якщо вчитель бере 200 гривень, плюс податки це буде 240, і це ляже знову ж таки на батьків оподаткування. Я, якщо не помиляюся, бачив лист податкової служби, де саме про репетиторів була мова. І казалося, що коли ви займаєтесь репетиторством, не забудьте за наслідками року подати декларацію і сплатити податки. Ну, знову ж таки, не один рік це хочуть зробити, але тягар ляже не на вчителя, а на дітей, на батьків їхніх. Тобто просто буде дорожче коштувати. Ну, це вже стосовно податків, це взагалі окрема розмова. Окрема, да. Окрема розмова. Якщо, скажімо, я працюю в приватній школі, то очевидно, що фізична особа підприємець оплачує це. Так що тут. Знаєте, в масштабах держави оці всі олігархічні структури, їм варто на 1% просто підняти рівень податкового навантаження. І це буде в рази більше, ніж з кожного учителя будуть. Тобто це не ті кошти, з яких потрібно податки. І моя думка, не потрібно оподатковувати ці кошти. Це, в масштабах держави це взагалі це не суттєва величина. Ну, держава так і дивиться скрізь пальці на цей бізнес, але це мільярди. Насправді, репетиторські послуги – це мільярди. Повинні платити ті, хто ніде не працює, займається винятковою репетиторством. Ну, я думаю, що вони повинні. Вони тримують прибутки якісь, повинні платити податки. Та і я повинен платити. Ну, я стараюсь платити податки за послуги репетиторів. Так що тут. Ну, це окреме питання оподаткування. Я тут не хочу його піднімати. Загалом про репетиторство особисто мені ця тема стала понятна. Коли ми починали бесіду, мені не було понятно. Зараз мені понятно і навіть зрозуміло, як вирішувати цю проблему. Я про це розказав. Наша бесіда буде на інтернет-виданні «Полтавщина», я там тези нашої бесіди наведу, підіб'ю підсумки і наведу варіанти вирішення цієї проблеми, які ми тут обговорили. Добре. Дякую за розмову. Дякую за розмову.